Світяць. Хто в Новогрудськім мандруючи крає, Прагне на все надивитись, Хай у Плужинськім бору побуває, Гляне на озеро світять, В пущі дрімучі розкинулось води, ясна і чиста рівнина. Пуща їх тінню густою обводить озеро, ніби крижина. А й як нічною проїдеш порою, станеш, затримавши подих, зорі побачиш в горі під собою, Місяць у небі і в водах. Чи то й з небом злилися безодні, водяна дика пустеля, а чи склепіння у сяйві холоднім, небо вігнувшися ся Ген береги, мов розстали поволі, сяє вам срібним повиті. Наче ти в синім пливеш, в колі, в тихій бездонній блакиті. Ваби це озеро тихе й погоже, в пітьмі чаруючі очі, та лиш сміливець нечуваний може, їхать туди опівночі. Кажуть, там сила нечиста гуляє, бенкети в озері править. Хто проти ночі про це повідає, страшно і слухати навіть. Часом пори там почуєш нічної поклики й грім під водою, стогін жіночий і брязкання зброї, вигуки дикого бою. Гамір це грізний, Вчуха за хвилину, бір прибережне шепоче, тільки молитва над озером лине, тужне благання дівоче. Що воно значить, і хто відгадає, хто то безодню прогляне? Різне про те я народ повідає, правди ж, не знають селяни. Дідичі в світі зі славних нащадок, пан у плужинах багатий, ці таємниці, діставши у спадок, вирішав їх розгадати. Тож повелів він у ближньому місці довгі човни будувати, не від завглибшки аршинів на двісті кращим рибалкам в'язати. Я остеріг, що тут Божої волі спершу спитатися треба. Дзвони годуть не в одному костьолі, линуть молитви до неба. Ксьонд і Цирина прибув на посвято, благословення складає, ловлю за пановим гаслом почато, невід у воду пірнає, тоне, потяг по плаці за собою, вглиб нескінчена дорога, стелиться слід за ним. Пінне стягою, певне, не зловлять нічого. Ось підтягають до берега крила, мокрі зближаються сіті. Що за страховище хвиля укрила, хто б то повірив у світі? Ні, не страховище жінку впіймали десь у подводній яскині, кучері білі, уста корали, очі великі та сині. Плине до берега дивна істота, люди стоять остовпілі, дехто й тікати лаштується потай, жінка підводиться з хвилі. Каже Чи знаєте ви, що донині всі, хто тут плавав зухвало, озера знявши вали, білопінні з прірві підводні ховала. Тож за цікавість пусту в нагороду всім вам загинути б нині. Тільки ж бо нашого пана ти роду, славного в рідній країні. Тим, що цей розшук почавши безтями, Бога ви вже не забули, Бог вам сьогодні, моїми устами, давнє повіда минуле. Тут, де сумні, простягаються піски, а й росте накупава, місто колись було сповнене близько, пишна Туганів в держава. Світясь ясною багата красою, мужньою силою воїв, під можновладних державців рукою, квітла у славі спокої. Там, де цей ліс простягнувся похмурий, ниви стелилися здавна, ген новгрудок. Здіймав свої мури древня столиця преславна. Раз по литві покотилась тривога, цар із Русі наступає, військо його оточило мендога, сили ж у князя немає. З дальніх кордонів він кличе дружину, пише до князя Тугана. Княже, рятуй, поможи, бо загину, сила іде нездолана. Батько мій. Те, прочитавши послання, кличе Збирайтеся, вої. От і залишив, от і зійшлися вони на світанні, всяк при коні та при зброї. Гримнули сурми, дружина рушає, князь виїжджає в діброву. Раптом стає він і руки ламає, в замок, звертаючи знову, каже до мене, як власних підданців сам на потало, я кину. Світяс немає ні мурів, ні шансів, тільки но смілу дружину. Як розділю своє військо на двоє, князю, не дам оборони, а коли всі ми підемо до бою, як будуть діти і жони? Батьку кажу я з нагою і хистом допоможи Батьківщині, Бог захистить нас вночі я над містом, Ангела бачила нині. Світясь мечем він укрив на хвилину, мовив прекрасне, як сонце. Поки мужі захищають країну, я буду вам оборонцем. Батько послухав, рушає до бою, ніч наступає в тривозі. Раптом ми чуємо брязкання зброї, крики ура на дорозі. Гримнув таран, завалилися брами, сиплються градам уламки, сиві діди, жіноцтво з дітками. Товпляться з плачем до замку. Леле гукають, он сунеться військо, за ворітьму лютує. Бимо себе, бо загибель вже близько, смерть від ганьби урятує. Людь погасила, тремтіння тривоги, люди жалю вже не просять. Золото шати, жбурляють під ноги і смолоскипи приносять. Хто не умре, буде проклят назавше бачу, рятунку немає. Той занімів до порога припавший, той же соки роздіймає. Що нам неволю ганебно прийняти, військо впустивши вороже, А як у себе життя відібрати? Боже, гикнула, гукнула я, Боже, як не втекти нам від лютої кари, нас захистити перед нею? Громом убий із високої хмари, Чи заховай під землею? Ледве останнє я мовила слово, біле нас щось огортає, очі втопила я в землю раптово, Бачу, землі вже немає. Так врятувався народ безборонний, так ми уникли неслави. слави. Бачиш квітки, то дівчата й жони, Змінені в білі купави. Мов сніжно білі метелики линуть, крізь над водою, німою, в листі зеленім, як віття ялини. Сипане снігом зимою. Образ чарівний, дівочої цноти, барви квиток затаїли, тут їх життя обминають турботи, смерті незборної сили. Царські війська, розпалившись у битві, владу їх встигли спізнати. Тут зупинились вони по гонитві, цвітом квітчаючи лати. Хто лиш сягнув там рукою у воду? Вирвав вологі стеблини, Раптом хворобою вбитий страшною, Згинув в тієї ж хвилини. Давню подію забута, здається, є тільки Цвіт цей цар зілля в народі зоветься, так його славлено чари. Мовила й зникла княжна під водою, З неї човни всі та сіті. З плескатом враз розійшлися надвоє води туманом повиті. Клекотом хвиля стрясає діброву, з хвилі ніхто не зринає. Води розгойдані, сходяться знову, дівчини й сліду немає.